Понад 600 артефактів представлено на виставці «Археологія автострад». Розкопки передували реалізації великих дорожніх проєктів в Польщі. Ця виставка вперше була відкрита в 2011 році в археологічному музеї Кракові, і вона присвячена дуже тривалим археологічним дослідженням, дуже великим масштабним дослідженням, які, в принципі, змінили багато в чому дописемну історію самої Польщі, не тільки Польщі, а й Південно-Західної Європи. І тривали ці дослідження з 97-го року по 2010 рік. Загалом під час розкопок дослідили 121 археологічну пам'ятку зі слідами поселень доісторичної та нової доби. Найдавнішим з них – понад 15 тисяч років, а найпізніші – належать до 19 століття. Наталя Войцещук розповіла, що така виставка – це приклад для України та виклик на майбутнє. А це як приклад того, як це можна робити фахово і як потім показати це суспільству, тому що в Україні археологія мало відома, якщо відома, то незначній кількості людей і немає моди на археологію. А Польща – це одна з тих країн, яку можна взяти як приклад, тому що в них є мода на археологію і вони дуже гарно вміють популяризувати археологію. На виставці представили речі стародавнього мистецтва та ремесел, щоденного вжитку, біжутерію, скло, знаряддя праці та зброю. Серед найцінніших експонатів – найдавніша знайдена на території Польщі фігурка жінки, якій більше 7,5 тисяч років. Це є дуже цікава знахідка, це є найраніше реалістичне зображення жінки, яка має 7,5 тисяч років від нашого часу, і вона є логотипом цієї виставки. Мені дуже приємно бути сьогодні тут. Я впевнений, що миколаївці відвідують виставку, відвідують всі ці експозиції і зроблять висновки. Тому звертаюся, маючи можливість, до представників ЗМІ, будь ласка, використайте цю можливість, дайте миколаївцям знати про те, що така виставка існує напередодні 1 вересня, Дня знань, щоб миколаївці, діти приходили сюди і дізнавалися, набували нових знань. Експозиція триватиме до кінця жовтня. Наталя Паламарчук, Аліна Какушко, Павло Ткаченко, МСН.